сьогодні у місті Тернополі по вулиці Сагайдачного спостерігачем опори було зафіксовано факт розповсюдження друкованих матеріалів. Це, як було зазначено, це був інформаційний бюлетень, на яких також не було вказано необхідних вихідних даних. Спостерігач опори звернувся до поліції, що написав відповідну заяву та пояснення. Ми зараз на вулиці Сагайдачного у Тернополі. За моєю спиною палатка із агітаційними матеріалами, про яку нам розповідали спостерігачі опори. Біля палатки працюють поліцейські. Вони забирають газети. Поступило повідомлення від громадян, що роздаються газети. Розповсюдження друкованих матеріалів передвиборчої агітації, які не містять відомості про установу, яка здійснила друк даних матеріалів. Повідомлення, ми реагуємо на дане повідомлення. Хлопець, який роздавав газети, давати коментарі відмовився. Ми? Що? Чекайте, вибачте, я зараз зайнятий. Алло. Ви не бачите? Ні. Координатор спостереження опори Ольга Галушка розповідає, для чого на агітаційних матеріалах потрібно вказувати вихідні дані. Можливість вказання таких даних є для того, щоб можна було відслідкувати, чи друкований агітаційний матеріал оплачено з виборчого фонду. Адже партія, а також кандидати, які балотуються на виборах відповідно до закону, мають оплачувати свою передвиборчу агітацію лише з виборчого фонду. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Представник радикальної партії Олега Ляшка на Тернопільщині Богдан Яциковський зараз перебуває в Києві. Він прокоментував цю ситуацію телефоном. Каже, газети, які роздавали в Тернополі, не були агітацією. Ця газета, яку роздавали наші активісти, вона виключно вмістила інформаційний зміст. Тобто це висвітлення діяльності нашої політичної сили, нашої фракції і так далі. Тобто це донесення інформації, яка не заборонена законами про інформацію та про друковані засоби масової інформації. Що немає права закликів голосувати чи не голосувати, то це не є передвиборча агітація. Значить, це немає обов'язку розміщувати відомості про вихідні дані газети, хто замовник, хто друкував, кількість примірників, хто платив. Це донесення інформації, яка не заборонена законами про інформацію та про друковані засоби масової інформації. Тому ми цю позицію будемо відстоювати і в суді, і захищати наших прихильників.